Так трапилося, що в 91-му році я побачив в гідропарку на Івана Купала, там ми були з товаришем, і грав там Лірник Ярема і Тарас Компаніченко на бандурі. Я кажу, де ти взяв бандуру? Він каже, мені дав Микола Будник. Я кажу, де? Ну він живе там в Києві, на Сідовці 8А. Я кажу, все, приходжу до Миколи з товаришем, кажу, давайте нам бандури, ми будемо грати.